проспект Перемоги поблизу станції метро Нивки. На годиннику північ. На щастя, тут, на одній з головних транспортних артерій міста, машин у цю пору доби менше, ніж у день. Якби аварія сталася в годину пік, могли бути і травмовані, і, можливо, навіть жертви. Коли наш екіпаж примчав на місце пригоди, на розподільчій смузі завмерли жигулі. У салоні машини ледве сидів чоловік. Здавалося, ось-ось і він випаде з автівки. Та, як з'ясувалося пізніше, йому зле не від травм чи шоку, а від горілки. Водій «Жигулів» разом із пасажиром намагалися доїхати в центр Києва. Біля станції метро Нивки керманич ВАЗу, ймовірно, не впорався з кермуванням. Машина вилетіла на розподільчу смугу, втратила колесо і далі не поїхала. Очевидці аварії викликали швидку та ДАІ. Через кілька хвилин біля «Жигулів» зібралося чимало люду. Лікарі, перехожі, журналісти, інспектори ДАІ та активісти самооборони. Всі слухали палку промову чоловіка із «Жигулів». Зазначимо, що в ДТП вони не постраждали. Тому живі і здорові кричали на інспекторів ДАІ. Ведіться адекватно. Ти знімай тобі там, Активісти самооборони намагалися розповісти прихмелілим чоловікам, що їздити в такому стані дуже небезпечно і неправильно. Проте їм було начхати. Веди себе адекватно, пожалуйста. Не слишком. Так... Не слишком. Не слишком. Я не провокатор, я тебе говорю, веди себе адекватно. Їхати на медичну експертизу, яка б встановила, чи був керманич ВАЗа п'яний, він відмовився. Також чоловік не захотів дмухати і в алкотестер. Ви алкотестер будете продувати? Ні. Далі? Ні. Чули? Не продувати. А далі сталося нечуване. Водій під мухою геть знахабнів і попросив інспектора ДАІ, який саме оформляв дорожньо-транспортну пригоду, відвести його та товариша додому. Коли зрозумів, що йому ніхто не допоможе, махнув рукою на всіх навколо, залишив розбиту машину і потім чекував геть. Жигулі без колеса перекривали частину дороги. ВАЗ відтягли на узбіччя, аби не утворилася тиснява. Більше відео цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.